Наступне питання порядку денного. Про розгляд електронної петиції щодо організації онлайн-трансляції засідань виконавчого комітету та засідань постійних комісій міської ради. Доповідає Тушенко Наталя Володимирівна. Доповідає міської ради. Надійшла електронна петиція. Автор Олександр Сумко. Про те, щоб Бугівська міська рада організувала онлайн-трансляцію не тільки засідань сесії міської ради, а й виконавчого комітету і роботи постійних комісій міської ради. Значить, ця пропозиція розглядалася в комісіях, представниками виконавчого комітету. Значить, під час обговорення було зроблено висновок, що на засідання комісії онлайн-трансляцію запроваджувати поки що недоцільно, тому що вони відбуваються в різний час з різним складом депутатів. Це і технічно зараз, і поки що фінансово не виглядається. Тому з вашої уваги пропонується проєкт, де передбачено вже запровадження онлайн-трансляції на засіданнях виконавчого комітету. Відповідно до цього вносяться зміни до регламенту виконавчого комітету. Онлайн-трансляція виконавчого комітету буде забезпечуватись також у цьому залі без додаткових витрат на онлайн-трансляцію. Будь ласка, доброго. Я автор петиції хотів би додати цю постанову внести зміни, щоб зобов'язати вести онлайн-трансляції всіх засідань не тільки виконавчого комітету, а й, можливо, комісії, які будуть проходити в цій залі. Це перше. І друге, з приводу онлайн-трансляції комісії. Так, я згоден, там є нюанси по технічній частині. Тому я пропоную все-таки підтримати і трансляцію із комісії, але, можливо, не онлайн, тому що там, ну, я ж кажу, є нюанси. Можливо, це закупити можна камери, екшн-камера переносна. Відповідальний за проведення засідання комісії взяв камеру, поставив, і потім через деякий час відео загружається на YouTube. Ваша пропозиція зрозуміла. Під час її обговорення є різні думки і також пропозиції. Так що поки що депутатами визнано це недоцільним. Тому що засідання постійної комісії – це підготовка до сесії. Вона може бути різна в різний час і з різним порядком. А в чому проблема? Камеру взяли, поставили хоч 12 ночі. Але іншого не мішає. Я подав цей проєкт на громадський бюджет, але прошу підтримати цю. Давайте зробимо. Хорошо, почули. Збираємося, йдемо далі. Комісія розглядала питання регламенту. Хто від цієї комісії? Комісія прийняла рішення підтримати рішення міської ради про трансляцію тільки сесії і виконавчу комісію. Хто бажає висловитись? Прошу. Фракція «Свободи» підтримує те, що буває трансляція так само комісії. Це нормально. Всі люди мають можливість бути присутніми. Той момент, що було б справді можливо покращити технічне забезпечення цього процесу, бо подивився трансляцію першої сесії, той чув, що звук біля трибуни є достатній, а виступи ззаву депутатів майже не чути. Тобто тут якісь мікрофони елементарні хоча б повішати для того, щоб був звук. Дуже добре, що є просторадні камери, тобто ну, є два зображення, і зал, і президії, але послушання ще треба було б забезпечити, щоб депутати, які виступають в залі, чи гості, щоб їхній голос був достатньо добре чути. Я просив на технічну опцію цей момент обов'язково передбачити в цьому рішенні, це буде правильно. Сьогоднішня трансляція нашого засідання йде, вже ті зауваження, ну з першого ж разу, знаєте, не все робиться. Почуємо і подивимося, ми вже десь відредагували момент звуку і роботи другої камери. Так що це поправиться і воно буде зроблено. І якщо ще щось буде, будемо відпрацьовувати ці моменти. Олег Татаров, голова громадської організації Комітету інноваційного розвитку. Хотів би ще зауважити такий момент, що
публікується на YouTube-каналі, відео лише з однієї камери. Ще вчора, щоб була трансляція зафіксована і опублікована з іншої камери. Це на сьогоднішній день. Ви що де тільки що говорили? Так, це про це не казав. Тому я вважаю. Ви ж знаєте про що ми говоримо, що ми прихоплюємо всі недоліки перший раз, працює друга камера, тому і з другої камери в цьому вже будемо показувати, подивимося, знову побачимо, які будуть зауваження, знову будемо давати завдання технічним працівникам, щоб вони напрацювали цей момент. Так що побачите себе в другій камері. Ще, будь ласка, питання. Шановні депутати, є рішення комісії, є проєкт рішення, який вам розданий. Хто за те, щоб прийняти в цілому як рішення сесії, прошу визначатися. За 28